Все, сейчас заблокирую Тину. Тина, сегодня не договоришься. Як и вчера, и позавчера. Она сегодня как-то холодно со мной общается. Не знаю, что я тебе сделал. Ты забрал участие. Я еще подумаю. А? Та ну, не драматизуй. Я приїхав на «Голос країни» за покликом серця. Усім привіт! Мене звати Антон Хвалько, мені 22 роки, і я живу та навчаюся у місті Вінниця. Я давно мріяв про велику сцену, але не наважувався зробити перший крок. Але сьогодні – особливий вечір в моєму житті. Я готовий перебороти свій страх, щоб зробити сюрприз своїй коханій дівчині. Будемо розвертати Тіну Кару. Сьогодні моє серце і мій голос будуть звучати в унісон. Давай, давай, Антоша! No, I have roots only you can mend. You can mend. Oh, my arms are tall, but they can be bent. They can be beyond. And I wanna fight, but I can't contain. Oh, I get that slow. I can pretend, I can pretend. Oh, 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 oh. Переживаю, видно по очам. Давай, Тіна! Давайте знайомитись, як вас звуть, звідки ви до нас? Мене звати Антон, мені 22 роки, і я з міста Вінниці. Сьогодні так трапилось, що ви пройшли трішки повз крісла. Трішечки не вистачило, щоб повернути нас до вас. Звучите ще не зовсім впевнено, але дуже класні задатки. Я впевнений, що вас все вдасться в майбутньому, обов'язково. Ви головне, тільки не здавайтесь. Дякую. Практикуйтесь, співайте, любіть те, що робите, і обов'язково побачите, прийде день, коли всі чотири крісла повернуться. Дякую. Дякуємо вам, не засмучуйтесь, треба попрацювати трошечки і прийти ще раз. Як там би не було, я би хотів присвятити цей виступ своїй коханій дівчині. О, це благородно. Адже сьогодні, виконався якраз рік, як ми зустрічаємося. Боже, як мило. Як її звуть? Вікторія. Вікторія, це перемога. Ми бажаємо тобі перемоги в наступному році, а Вікторії заздримо, тому що вона є єдина з такими почуттями. Дякуємо вам дуже. Дякую. Молодець. Рік – це багато, це 12 місяців. Круто. Це 365 днів. Хей, хорош.
хорош, хорош, хорош. Вот он счастливый, у него любовь. Счастливый, влюбленный, 22-летний. Год они отмечают. Это классно, да? Это так красиво. Если он это сделал, значит, он реально счастлив. Реально он это ощущает. Шукаємо діамантовий голос на «Голосі країни». Поїхали.